Павлика Морозова сьогодні витягли з історичного забуття. Українські письменники і студенти його портретом та ім'ям хочуть таврувати науковців і професорів, які підписуються під останніми освітніми новаціями. Хлопчик – привид Радянського Союзу, кажуть митці, і нині актуальний. Портрет піонера із червоним галстуком за плакат, книжка у руках про юних ленінців за підручник. Павлик Морозов, він же людина, точніше синок, який продав свого батька. У Радянському Союзі приклад для наслідування. Нині він – звинувачення, яким письменники і студенти таврують авторів освітніх новацій. Присвячуємо сьогодні свій літературний флешмоб авторам мовної та літературної концепції. Люди, які розробляли цю так звану концепцію, вони є звичайними Павліками Морозовими по відношенню до мови, культури, країни. Учасники витягнули радянські рядки і ними погрожують іменитим авторам. За отця жорстокою розправою угрожала Павліку родня. Це не погроза, це застереження, що служба Павліка Морозова дуже небезпечна. Вони розшукали виш, де викладають деякі автори останньої мовної концепції освіти України, проект якої митці одностайно називають шкідливим. Вони підписують документи такі, які ще 3 роки тому чи 5 років тому вони б не підписали. Що ви хочете від мене? Моє діло – писати книги, читати лекції. Вона викладає українську мову все життя, видала чимало книжок. Перед молоді професор виправдовується. Ні за що не підпише мовну концепцію у її нинішньому варіанті. По-перше, я ні під чим не підписувалася. Концепції ще немає. Якщо ви звернули увагу, там написано зверху «проект». У цих кабінетах сидять досвідчені професори, академіки, науковці і викладачі. Вони ж автори нових освітніх концепцій. Проте із прізвиськом Павликів Морозових вони категорично не згодні. Я потрапив у Павлика Морозова, я якраз думаю, що я такої не заслуговую оцінки. Микола Солима прізвиськом від молоді засмучений, бо коли підписувався під концепцією, найскандальнішого абзацу про російську літературу не читав. Я не бачив, хто це вписував. Я вже був поставлений перед фактом. А потім вона з'явилася на сайті Міністерства освіти, і там з'явився цей дивний абзац. Подарувати комусь портрет легендарного піонера студентам нині не вдалось. Господаря для портрета обіцяють обрати після остаточного затвердження концепції в Міносвіти. Світлана Перезівська, Володимир Леонов, ТСН 1+1.